Дуже наркотичний трек, дуже-дуже. Нюхаються дороги, і хлопці несуть ноги. Є ВЗК в зошиті, текст роби, в очікування гребу. Ескіз зараз дам і розкажу вам, я перець, пиздець, ховається вандам. Тільки б не взнала моя мадам, не думав вбиватися, але розкажу вам, як сталося. Франківськ – наркотичне місто, де пацани з вулиці тримаються міцно. Із таких теж ніколи не морожу, працюю за гроші, з вами під одним богом хожу. Джа мене добре знає, по його законах не проживаю, бо не тільки травку уживаю. 4 гріба на купу, це вас сидить Василь вбитий в дупу. Тупо, і ще 2 таких же трупа чухають дупу. Ну тіпа чухмарі розкумарились бахурі, тіло свербить, ніби покусали комарі, а душа як Вога. Нюх, щепену дорога на допомогу, і в дорогу несуть ноги в кросовках, на руці наколка, шорти, тапочки, футболка на бік, кепчик. Видно, що йде чувак, який любить репчик, який любить репчик, не йде, а несеться. Ще десь сутку не заїбеться так ходити. А що робити таким убитим? Тільки ходити, неможливо сидіти. Я ВЗК, а ти пацан, кури реп, як слойбан. Слухай далі стішок, як я і мій корішок нюхали порошок, мішали гріби, хоч добре знали, що веде це нас до гробу і перетворює в худобу, зато відганяє в тому. І вже не хочеться іти додому, пройобувати кому. Знаю, що це таке, не бажаю нікому. Хоча це не водка, ти не виглядаєш як житель дурдому, але і не травиться, що для душі як корисна добавка, смакує її як добре. Добра кубаса, рубас до рубаса, і буде касячина, несе її в кишені довольний мужчина, несеться до водного, підтягує кінта. На допомогу наркомани, не можу сказати, що олені. Неоднократно шприц був і в моїй вені, тому сарабля олені. Бо за пацаном пасуть, як шикали скажені, аби в'їбати по кишені. Харить тіпа, нема приколів для уколів. Є в аптеці сиропи, пацан підбере складники і гріб собі зроби. Це не шутка, буде ковбасити більше сутки і голосно стогнатимуть суки. До вінта треба суба, хоч куб або 2 куба, і зверха хоч слойок треба. Подумай, пацан, краще цим всім гімном не травися. Знайди відео про наркоманів в онлайн, подивися, що з тобою стане через пару років. Не роби бездодню, пацан, кроки. Кроки не роби такі. Нехай вже, якщо вбиваються чуваки, то не вбиваються. Типа, ти, пацан, не приєднуйся, це не крута хуйня.